Вітаю вас в ефірі програма «Знати більше». Куди піти вчитися, який вищий навчальний заклад для цього обрати? Скоро для абітурієнтів почнеться гаряча пора, і вступна кампанія 2013 року має свої особливості. Гості, яких ми запросили в нашу студію, про це знають і готові вам розповісти. Отож, знайомтесь, Павло Чопак, відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Вітаю вас. Добрий вечір, шановні глядачі. Григорій Загричук, відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Казимир Возний, відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного економічного університету. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір, шановні колеги. Добрий вечір, батьки, абітурієнти. Добрий вечір і Роману Лещуку, відповідальному секретарю приймальної комісії Тернопільського національного технічного університету імені Полюя. Добрий вечір. 43-39-00, телефон студії прямого ефіру. Телефонуйте, якщо ставте свої запитання нашим гостям. Упродовж програми працюватиме інтерактивне опитування. Запитання зараз з'являться у вас на екрані, беріть активну участь. Ми, власне, приступаємо до роботи і очікуємо на ваші запитання. Скільки факультетів у вашому навчальному закладі, які предмети потрібно складати на зовнішнє незалежне оцінювання, аби вступити на той чи інший факультет? Ознайомлення із провідними вищими навчальними закладами нашого міста, власне, розпочинається. Прошу, пане Павло. У нас 11 факультетів та інститутів, і більше 30 напрямів навчання, тому, відповідно, на кожен напрям є своя специфіка, свої предмети. Не буду в деталях вдаватися, це все прописано в правилах прийому. Які предмети зазвичай одні і ті ж, чи все-таки змінюються кожного року, які входять на зовнішнє, виводяться на зовнішнє незалежне оцінювання? У порівнянні з попереднім роком практично немає змін, лише додавалося один предмет зовнішнього оцінювання – це світова література. Відповідно, вона йде на вибір там, де була колись історія України. Тобто два предмети тепер. Прошу далі, пане Григорію, що у вашому університеті? В нашому навчальному закладі є 5 факультетів: медичний факультет, стоматологічний факультет, фармацевтичний факультет, який готує студентів, факультет іноземних студентів, якому готується, йде підготовка іноземних студентів, і факультет післядипломної освіти. Ну, якщо взяти по предметах ЗНО, то для того, щоб стати студентом медичного факультету, необхідно мати сертифікати, звичайно, українська мова, біологія профільний і хімія або фізика на вибір. Для студентів фармацевтичного факультету хімія профільний і тоді біологія або фізика на вибір. Тобто набір предметів один і той самий, практично 4 предмети. Доповнюючи предмети можуть змінюватися, так, оці другі чи не профільні? 4 предмети, якщо завжди. Так. Угу. Пане Казимире? Ну, наш університет має достатньо широку і географію, і представництво факультетів. 13 факультетів, 11 територіально віддалених підрозділів, 3 навчально-консультативних центри, ну і інші структурні підрозділи. Ну, а загалом, якщо говорити про те, в який спосіб потрапити на той чи інший факультет, то розмова, мабуть, також вийде достатньо великою, довгою. Я би зосередив увагу, так би мовити, на якірних факультетах, тобто тих, які складають основу нашого навчального закладу. В першу чергу галузі знань економіки та управління. Так от, в рамках галузі знань насамперед економіки і управління це є українська мова і література, це є математика, це є географія, це є історія. І залежно від напрямку в основному профільними визначальними є або українська, географія або історія, або географія в комплексі з іноземною мовою. Ну, а так, вся інформація є на нашому сайті. Кожен напрям має свої особливості. Є напрями, де провідною профілюючою дисципліною є фізика, є напрями, де є українська мова і література. Ну, казали, що є представництво в інших містах і за межами області, є. Так? Бо сьогодні ми говоримо про вищі навчальні заклади Тернополя, і у вас представництво в яких містах? Ну, наша географія достатньо широка. Ми можемо похвалитися, що ми маємо не тільки в Україні, а за її межами, ми маємо філію в Єревані. Ну, а так, ми представлені в Криму, ми представлені в Луцьку, ми представлені в Новолинську, представлені в Чорткові, в Калуші, в Вінниці, Івано-Франківську. Абітурієнтам нема потреби їхати до Тернополя, аби здати документи? В основному вся процедура
відбувається на місці, проте відбіркові комісії працюють і на відокремлених, віддалених територіальних підрозділах. Ну, це технологічні питання, які регулює приймальна комісія. Дякую. Пане Романе, що у вашому університеті? У нашому університеті є 9 факультетів, на яких здійснюється підготовка за 21 напрямом підготовки бакалаврів і 25 напрямами магістерськими програмами. Враховуючи, що наш вуз технічний, то основними профільними предметами є математика і фізика. А на вибіркових дисциплінах є і фізика, іноземна мова, хімія. Також на економічні напрями підготовки, там географія або історія України. Є в нас напрям підготовки біологія, там профільним психологія, там профільним є біологія. Чи з'явилися якісь найновіші спеціальності у вашому вищому навчальному закладі? Коли вони з'явилися і як з'явилася така потреба у цих спеціальностях? Так. Минулого року ми провели ліцензування і здійснили перший набір за спеціальністю безпека інформаційних і комунікаційних систем. Це досить актуальна, гарна спеціальність, тому що ви знаєте, що в наш час захист інформації є актуальним, а фахівці мають змогу працювати як і в структурах силових, так і в банках, де є захист інформації. Цього року ми провели ліцензування і, думаю, будемо набирати на перший курс за 2 новими напрямами – це біомедична інженерія і транспортні технології. Це також викликано потребами нашого регіону, тому що організація транспортних перевезень, логістика, тому напрям підготовки транспортної технології. І біомедична інженерія, в наш час це і генна інженерія, це і різні лабораторні медичні прилади, і там штучні органи. Для такої галузі ці фахівці будуть готувати. Тобто інженерна сфера розвивається. Так. І ви реагуєте. Так. Що одне у нового? Ну, скажімо так, ми, звісно, розвиваємо спектр наших послуг. На сьогоднішній день ліцензується кілька нових напрямів, проте карту наших можливостей цього року набору вони вже не потрапляють. Очевидно, за ними треба спостерігати, їх очікувати в майбутньому, в 2014 році. У нас спектр наших можливостей і наших освітніх послуг і так достатньо широкий. Минулого року, я знаю, у вас з'явився коледж, так? Чи ще поза минулого року? Нова структура? Коледж, так, нова структура, вона зараз розвивається. Минулого року це був Калузький коледж, це був Чортківський коледж. Сьогодні вже можна говорити про те, що долучився до цієї пари ще коледж у Вінниці. Тобто не закінчена середня освіта, можуть до вас вступати вже ваші потенційні майбутні студенти. Наші студенти можуть до нас вступати. Чи у майбутніх медиків є можливість опанувати якусь нову спеціальність? Які це спеціальності? Звичайно, крім традиційних медичних спеціальностей, лікувальна справа, стоматологія, фармація. За останні 2 роки ми набираємо студентів на медико-профілактичну справу. Це як бувший сангік, як ми його називали. І відкрили 2 нових спеціальності, які не є типовими для медичних закладів. Це здоров'я людини, і ми готуємо в напрямку фахівець з фізичної реабілітації, тому що, як відомо, з одної сторони спасти життя людини, а з іншої сторони, буває, іноді треба його відновити. Тобто період реабілітації дуже важливий. Період реабілітації може бути тривалий. Де потім вони зможуть працювати? Фахівці... Чи є в нас ця система реабілітації достатньо розвинута? Система реабілітації, як показує практика, лікарі надають рекомендації, але не завжди вона реалізується. І от самих спеціалістів-лікарів є недостатньо для того, щоб займалися цією самою реабілітацією. І тому ми надіємося, що наші випускники якраз будуть тою нішою, яка буде реабілітовувати професійно. Реабілітаційні центри, санаторії, профілакторії, навіть спортивні команди. Ще один напрямок, який в перспективі ми плануємо розділити здоров'я людини, це один напрямок фізична реабілітація, другий напрямок це фітнес і рекреація. Крім цього, напевно, фізкультуру складають? В них творчий конкурс. Творчий конкурс. Ми ще повернемося до додаткових іспитів. І ще одна спеціальність, яка знову ж таки нетипова для медичного навчального закладу, це біологія. І випускник отримує кваліфікацію інженер-лаборант в галузі біології. Випускник, який буде працювати як в лабораторіях лікувальних закладів, так і може працювати в лабораторіях підпорядкування Міністерства внутрішніх справ, науково-дослідних лабораторіях, мікробіологічних лабораторіях. Відновили цього року ми
прийом на спеціальність клінічна фармація, бо так сталося, що був виданий, ну, мабуть, наказ, свідомо чи несвідомо, який спочатку забороняв випускникам клінічної фармації працювати в звичайних аптеках. І дуже багато це відштовхнуло абітурієнтів. Але на даний час все повернулося на місця, і відповідно випускники спеціальності клінічна фармація і надалі можуть працювати так само традиційно, як і випускники спеціальності фармації. Гарно. Що нового в педагогічному університеті? Спочатку, коли ще був інститут, там були тільки педагогічні спеціальності, коли я ще там навчалася, але вже навіть недавно є і непедагогічні спеціальності. Що нового цього року? Представлений широкий спектр напрямів спеціальності. Минулого року ми ліцензували спеціальність медіакомунікації, яка відноситься до специфічних категорій, куди можуть вступати абітурієнти, які мають будь-яку освіту. Скажімо так, диплом бакалавра будь-який або спеціаліста, і вони можуть йти на магістратуру на медіакомунікації, тобто не на продовження навчання за своєю спеціальністю. Також ми пробуємо ліцензувати інші напрямки, наприклад, такі як дошкільна освіта, але цього року вони, знову ж таки, на жаль, не попадуть до переліку вступних. Зрозуміло. З точки зору вузів, чи добре вибрані предмети для тестування і хто обирав? От на вашу думку, ви кажете, в медичному зазвичай це одні і ті ж предмети такого біологічного напрямку, хімічного. Ви вже можете проаналізувати, бо кілька років вже відбувається зовнішнє незалежне оцінювання. Це добре, це погано, це дає можливість кращого студента отримати. І чи вдало обрані предмети? Давайте з вас розпочнемо. Ну, перелік предметів практично залишився такий, як попереднього року, оскільки його затверджує міністерство в умовах прийому дає цей перелік. Ну і можна сказати, що в деяких випадках абітурієнти відповідають тим балам, які поступають, а в деяких бажано би було провести додаткову якусь перевірку. Тобто ви вважаєте, що це швидше всього удача, так? Ну от я як написав, це випадковість може бути, не завжди це зріз знань, так? Бачите, оцінювання там специфічне, вони там шкалу виводять, коли роблять оцінювання. Відповідно, там рейтинг може не відповідати реальному знанню вчатково. Показує результат. Як ви вважаєте? Ну, звичайно, незалежне оцінювання з однієї сторони надає всім рівну можливість. Але я завжди кажу дуже розумним дітям все-таки вступити. Все-таки вступити, і, як прийнято, безкоштовно і на державну форму. Хоча показує практика, що ймовірність того, що десь повезло на залежному оцінюванні, також існує. Ну, зараз побутує в перспективі впровадження ще одного тесту, про що говорять, це тест на загальну компетентність. Про це говорять, коли його ведуть. Якщо його ведуть, наскільки він буде відповідати і... Чи він буде об'єктивним? Він буде об'єктивним, покаже час. По предметах, які для медичного навчального закладу, вони, в принципі, традиційні, що були раніше, що зараз. Тобто особливо нічого, ваше певно з радянських часів. Так. Пане Казимире, як ви вважаєте? Ну, на мою думку, в тому, який набір предметів визначено для кожного напряму, присутня логіка. Ну, чи можна собі уявити фахівця з бухгалтерського обліку, який не знає математики? Чи можна собі уявити фахівця з міжнародної економіки, який не знає іноземної мови? Чи можна собі уявити фахівця з документознавства, який не володіє добре українським діловим мовленням? Чи... Ну, і так можна наводити багато прикладів. Я загалом вважаю, що цей набір, він сформований цілком логічно, з огляду на професійні пріоритети майбутні тих, кого ми готуємо. Ну і щодо зовнішнього незалежного, ви можете порівняти, ми з вами, правда? Ми ж здавали іспити. Зовнішнє незалежне оцінюємо, в моєму розумінні, це одне з найбільших демократичних завоювань сьогоднішньої системи української освіти. І все-таки, на мою думку, воно певною мірою перевернуло пріоритети. Що маю на увазі? Раніше, років 10 тому, особливо ще раніше, студент, абітурієнт був заангажований в своїх можливостях і обмежений в виборі. Вуз вибирав абітурієнта, вибирав студента, він вступав в один вуз, вступав або не вступав.
Пройшло лише 10 років, і в даному випадку зовнішні незалежні оцінювання в моєму розумінні почасти є частиною цього ефективного державного інструментарію і моніторингу. Зараз ситуація помінялася діаметрально протилежно. Вузи борються за абітурієнтів, шукають, агітують, власне кажучи, певною мірою, я думаю, колеги мої погодяться, що ми, якби ми не ангажували власну тут поведінку, ми все-таки боремося за нашого абітурієнта і пробуємо переконати, що він повинен прийти саме до нас. Пане Романе, я попрошу вас трохи зачекати. У нас є глядач на зв'язку. Добре, ми його вислухаємо. Шановні абітурієнти, за вас борються. Будь ласка, ваші запитання. Я слухаю вас. Алло, доброго дня. Я звертаюся до всіх представників і, зокрема, до представника медичного університету з таким запитанням. Скажіть, будь ласка, чи є у вас заочна форма навчання і на яких факультетах? Дякуємо. У нас заочна форма навчання здійснюється на фармацевтичному факультеті, спеціальність фармація, і заочно-дистанційна форма навчання у нас здійснюється на навчально-науковому інституті медсестринства, де здійснюється підготовка медсестер, як бакалаврів, так і магістрів. Але хочу зразу так сказати, бо дійсно зверталися неодноразово випускники інших навчальних закладів, які мали вже освіту, здобули вищу і хотіли поступити там на бакалавра чи магістра медсестри. Це не просто дистанційна форма навчання, якого ми готуємо лікаря, ніби без практичної навички. Це має бути після випуску молодшого спеціаліста, тільки тобто за сестринською справою. Є певний ступінь цієї освіти. І саме по сестринській справі він стає тоді бакалавром по сестринській справі і в перспективі за бажанням. Хто користується цим правом? Це воно не зовсім заочне, це справді дистанційне. Це так. Таке по-іншому. Я знаю, що більше іноземних громадян цим більше користується. Більше іноземних. З одної сторони, це іноземні студенти, і нам приємно визнати той факт, що за останні 3 роки, які ми вже здійснили випуски, всі дипломи тих студентів, які одержали їх за дистанційною формою навчання, були підтверджені в Сполучених Штатах Америки, бо це, як правило, їхні студенти. І так само це наші випускники раніше. Лікарі, які мали отримали лікувальний диплом, вже стали лікарем, виїхали за кордон. І, як відомо, влаштуватися саме лікарем за кордоном набагато проблематичніше, ніж медсестрою. Здобувають решту освіти в своєму рідному вищі. Здобувають так. Дякую. Ну, пане Романе, тепер слово вам. За заочну форму, так. У нас на всіх напрямах підготовки є навчання за заочною формою. Термін навчання 4 роки, він такий, як і на денній формі, і тому тернополяни та його, інші мешканці, які мають роботу, мають працевлаштовані і хочуть здобути освіту, можуть здобути це на заочній формі навчання. Хочу сказати, що в нас навчання на заочній формі здійснюється за дистанційними технологіями також. Тобто можна і навчатися, і складати проміжні там модульні контролі, підсумкові контролі за дистанційно, це в нашій системі, там якщо є інтернет-зв'язок. Я хочу повернутися до попереднього питання, бо ви, власне, не відповіли, дати вам можливість зовнішнє. Враховуючи, що в нас технічні спеціальності, тому і вибір предметів з природничого циклу, це математика, це фізика, це хімія. Ну, напевне, правильно, це є іноземна мова, тому що зараз підтримувати конкуренцію, інноваційні технології, там і західні, так, технології, в нас знання мови є обов'язковим. Як показує такий мій досвід і практика, майбутні вступники, які мають гарні оцінки з математики, вони мають їх і з фізики, і з хімії. Тому якщо вступник підготовлений по природничому циклу, то в нього є знання з ЗНО, зі всіх технічних предметів. Так, в принципі, ЗНО і іспит, що, на вашу думку, краще? Ну, напевно, ЗНО, тому що тут, як ви правильно сказали, що студент, який чи майбутній студент, який має знання, він їх обов'язково, вони відображаються в результатах ЗНО. Це занадто багато запитань, звичайно, щоб цього не виявити. Цілком вірно. Давайте, як ми торкнули заочного навчання, прошу. Що дозволите з приводу власне дистанційної форми навчання, оскільки ми більше.
колега з медуніверситету про це говорив. Наш університет також активно розвиває цю форму навчання. Ну і зваживши на нашу таку поважну географію і широке представництво, запровадження дистанційної форми навчання додає нам пластики у стосунках з нашими студентами, додає нам більше і їм ступенів волі для того, щоб вони могли обирати більш сприятливий, такий зручний для них режим в навчальних стосунках з університетом, з кафедрами, з факультетом. У нас і для цього вся необхідна інфраструктура, так що... Студентів, заочників багато у вас? І чи є затребуваність заочно вчитися? Бо я знаю, багато людей вже працюють. В сьогоднішній ситуації це дуже добре, правда? З приводу заочної форми навчання, ми можемо навести таку цифру, скажімо. Минулого року, набір 2012 року, ми набрали на заочну форму навчання десь в районі 420 студентів. Це, що стосується заочників. При тому, що загальний набір склав 1800. Ну, Вони отримують аналогічний документ про зразка про освіту, і тут принципової різниці нема. Можливо, чи вчилися, чи ні. Щодо педагогічного університету, хто навчається зазвичай на заочній формі навчання? І як ви думаєте, чи в майбутньому вчителю достатньо буде на заочній формі навчання навчатися? На заочній основному це студенти, які вже десь працюють, які вже мають освіту і хочуть просто продовжити навіть педагогічну, які вже працюють навіть в школі. Дуже багато студентів факультету Інституту педагогіки та психології, це початкова освіта традиційно. І дуже багато людей, які хочуть здобути паралельну або освіту, або другу освіту. Ну, ще ви перекваліфіковуєте, так? Якщо перекваліфікація, то це в нас окремо є центр перекваліфікації, де відповідно можна отримати другу освіту. Для того, щоб абітурієнт, ознайомився із вашим вузом, чи проводите ви дні відкритих дверей, чи є у вас курси, що вони можуть прийти і отже усвідомлюють, що це навчальні заклади, я буду студенткою, прошу. Ну, ми проводимо день відкритих дверей восени, листопад-жовтень, вже він провівся. Так, і тепер на факультетах окремо, кожен факультет, якщо бажає, проводить дні відкритих дверей. Про це вони повідомляють, відповідно, є і в газетах, і дають рекламні оголошення на радіо чи на телебаченні. Дуже багато слухачів факультету довузівської підготовки цього року, які бажають отримати ґрунтовніші знання для того, щоб здати ЗНО. Не тільки наші саме абітурієнти, які поступають до нас, а просто які хочуть отримати більш ґрунтовніші знання. Чи є у вас підготовчі курси? І дні відкритих дверей? Підготовчі курси у нас є тільки, правда, для іноземних студентів, для вітчизняних студентів немає. Дні відкритих дверей ми проводимо, ну і так співпала нагода. Я хочу запросити всіх бажаючих на 14 квітня об 11 годині на день відкритих дверей, який відбудеться за адресою Майдан Волі 1 в актовій залі нашого університету, де майбутні студенти, які зможуть познайомитися як детальніше з правилами прийому, так і поспілкуватися з професорсько-викладацьким складом, познайомитися з навчальними лабораторіями. Ще раз, назвіть день і годину. 14 квітня, 11 година. В головному корпусі. Головний корпус, Майдан Волі 1. Я хочу звернути увагу, у нас є глядач на зв'язку. Ми продовжимо розмову зразу після дзвінка. Прошу ваше запитання, говоріть, будь ласка. Говоріть. Ми слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Добрий вечір. Я хочу звернутися до працівників приймальної комісії всіх, але мене особливо медичний хвилює. Закінчила медичний коледж за фахом фельдшер. Чи є індивідуальне навчання? Дякуємо. Чи практикуєте індивідуальне навчання? Для випускників медичних коледжів, які одержали диплом молодшого спеціаліста, ми вже третій рік підряд проводимо набір на другий курс. І відповідно, для того, щоб стати студентом другого курсу, вони складають іспит уже в нас. Це іспит, тестовий іспит з біології.
Такий самий набір на другий курс ми здійснюємо для спеціальності стоматологів, на спеціальності фармація і цього року здоров'я людини, але на підставі того, якщо вони мають кваліфікацію молодшого спеціаліста. По індивідуальне навчання йшлося? Індивідуальне навчання, ну, як таке, індивідуальне навчання не практикується. Чи відтерміновується? От людина вступила у вищий навчальний заклад, чи дається академвідпустка? Ну, академвідпустка надається за тими вимогами, які є прийняті. Якісь тобто, причини, які причини, якщо знаходяться, так, об'єктивні. Добре, ми повертаємося до теми нашої розмови. Чи є підготовчі курси у вашому навчальному закладі? Чи відбувається день відкритих дверей? Підготовчі курси в нашому університеті, ну, це давня традиція, причому проводяться вони так і в традиційно в двох форматах. Підготовчі курси, підготовчі курси для майбутніх абітурієнтів? Для майбутніх абітурієнтів і підготовчі курси для студентів іноземців і осіб без громадянства. Причому, якщо говорити про підготовчі курси і про їхні особливості, то вони достатньо такі гнучкі в плані вибору можливостей. А саме, це може бути група з двох чоловік, це може бути група з чотирьох чоловік, це може група бути з десяти чоловік, тобто рівень індивідуальності у підході до тих, з ким працюють викладачі, він дуже різний. Наші абітурієнти, наші майбутні студенти користуються такими нашими послугами в цьому відношенні. І крім того, якщо вже говорити про два формати, про які я згадав, то можна сказати, що є традиційна форма, очна форма і, ну, така близька, скажімо так, дозаочної форма з гнучким графіком, з меншою кількістю днів, ну, але з тим же результатом і з тими перевагами, які потім випускники отримують. І ще одне, про що я хотів би сказати, це про дні відкритих дверей. Дні відкритих дверей ми практикуємо загально університетські дні відкритих дверей, ну, і крім того, факультетські дні відкритих дверей. Ну, я би хотів дещо в цьому відношенні відкоментувати таку форму профорієнтаційної роботи. В умовах, коли розвиваються сучасні технології, то ситуація дещо змінюється. Абітурієнт і батьки мають можливість, не чекаючи, поки їх запросять на дні відкритих дверей, зорієнтуватися, вивчити ситуацію і приймати рішення. Власне кажучи, ми профорієнтаційну роботу переміщуємо в кіберпростір. Ми присутні в соціальних мережах, на сайті нашого університету і в вкладці приймальної комісії є анімований банер, де абітурієнт, відвідувач, будь-хто може задати запитання і отримати персональну індивідуальну відповідь. І таку, якщо зважити на природно-кліматичні умови, які склалися цієї зими, то традиційні дні відкритих дверей в цьому відношенні поступається ефективність. Я вам дякую. Є ще глядач на зв'язку, давайте його послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Прошу, ваше запитання. Говоріть, ми вас слухаємо. Алло. Слухаємо вас, говоріть. Ваше запитання. Алло. Ми чуємо вас, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би запитати. Прошу. Поганий зв'язок. Чи можливий вступ до, за цільовим направленням? Але я хотів би куди? Почути куди? Відповідь від представника медичного університету. Зрозуміло, дякуємо. Ви нині популярні. Ще хтось кудись збирається вступати до медичного університету? Дуже приємно, що так цікавляться. Значить, цільове направлення можливе для сільської молоді. Ну, у нас зараз є попередні дані. Чотири області виділені місця. Це 10 місць Тернопільська область, 17 місць Хмельницька область, 4 Кіровоградська область і 5 місць Рівненська область. Дякуємо. Чи є підготовчі курси у вас, будь ласка? Так, звичайно, є. У нас довший час діють підготовчі курси в нашому університеті. Ну і хочу сказати, що слухачі підготовчих курсів у нас мають, крім можливості здобути, покращити свої знання, то отримати до 20 балів до загального рейтингового балу. Тому що на технічній і природничій спеціальності за результатами підсумкової атестації кожен випускник отримає до 20 балів, який йому додасться до конкурсного балу. Це досить гарна, ну, і перевага, і можливість бути вищим, мати вищу позицію в рейтингу. На рахунок відкритих дверей ми провели два рази день відкритих дверей в нашому університеті. Це було восени і от буквально тут в березні.
Також ми практикуємо, буквально тиждень назад ми провели фізико-математичну олімпіаду для 11-класників області, брали участь майже 100 учасників. Переможці були нагороджені цінними призами. Згідно наших правил прийому, вони мають право при однаковій кількості балів першочергового вступу. Також у нас є ще практика проведення екскурсій. Ми запрошуємо цілим класом 11-класників разом з вчителями, з класним керівником. Це відвідати наш музей Івана Полія, наші аудиторії, зустрітися з провідними викладачами, професорсько-викладацьким складом, ну і познайомитися з нашим університетом. Тобто вони потрапляють до вас так, раніше? Звичайно, так. Приходять цілими класами. Багато нарікань щорічно на те, що вищі навчальні заклади зволікають із оголошенням обов'язкових для вступу предметів. Ну, було правило, не знаю, писане, не писане, до листопадом мали бути усі предмети, тому що вони визначені. Чи вчасно ці предмети повідомили у ваших навчальних закладах? Прошу. Цілком вірно. Згідно вимоги Міністерства освіти і науки, до 26 листопада необхідно було затвердити правила прийому і оприлюднити. Наш вуз це зробив, ми наш оприлюднені правила прийому як і на нашому сайті університету, так і на інформаційних дошках біля корпусів університету. А перелік предметів був навіть швидше, тому що він був затверджений міністерством, то він був і швидше оприлюднений, а ми тільки продублювали його в правилах прийому. Коли з'явилися у вас предмети? В цьому відношенні не було абсолютно ніяких зволікань. Ми витримали норму закону, все було вчасно представлено, тому я, власне, не знаю, звідки така інформація і хто зацікавлений в такому зволіканні. У 2010 році, коли моя донька вступала, було таке, тому я і після тільки того, не що... Не може, в правилах прийому обов'язково повинні бути прописані сертифікати з предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Діти от мусили зорієнтуватися, на які предмети, з яких предметів готуватися, а предметів, власне, не розуміло. Було. Що у вас? Останні роки предмети визначають навіть не ВУЗ, а міністерство, відповідно, зволікання. У вас Міністерство охорони здоров'я? Ні, все одно предмети визначає Міністерство освіти. Тому ніяких зволікань, звичайно, що не могло бути. А досі ви знаходитесь в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я? Ми і знаходимося в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я, але все, що стосується освітньої діяльності, ми і підпорядкуємося, і також Міністерство освіти і науки. Чи діявий ваш сайт і коли було оголошено предмети? Одразу після затвердження погодження правил прийому ми їх розмістили і на сайті, і на стенді. Ну і оскільки особливих змін не було, то той буклет, який зараз є, який іменно містить сам перелік іменно предметів, він так само був розміщений на сайті. У нас в студії представники провідних вищих навчальних закладів Тернополя. Якщо у вас є намір туди вступати, якщо у вас є запитання, якщо ви вагаєтеся, думаєте, дзвоніть, телефонуйте до нас, наші гості готові, ставте запитання нашим гостям, вони готові відповісти. Чи тільки за результатами зовнішнього незалежного оцінювання можна вступити до ваших вищих навчальних закладів? Чи є ще якісь інші форми? Прошу. У нас є так звані творчі напрями підготовки, де окрім двох сертифікатів вони здають творчий конкурс. Які це факультети? Відповідно, це інститут мистецтв, творчі напрямки театральне мистецтво, образотворче мистецтво, дизайн і музичне мистецтво. Там вони здають відповідно або рисунок, два тури, або творчий конкурс театральне мистецтво, два тури, де кожен з них вони повинні отримати бали не менше ніж 140, оскільки він профільний. Ну і плюс це у нас факультет фізичного виховання, вони здають відповідно нормативи фізичні, так? І журналістика. Творчий конкурс журналістського твору. Хочу ще запитати, які спеціальності користуються найбільшою популярністю? Знаю, що кожного року різні, правда? Кожного року різні і не можна передбачити, так. Ну, цього року це було туризм, іноземні мови, це традиційно вже, ну і плюс географія, скоріше. Там туризм, географія. Добре, прошу вас. Ну, в нас також є оця спеціальність, яку вже я говорив, здоров'я людини, який передбачений творчий конкурс, так само складання нормативів. Ну і те, що я вже говорив, прийом на другий курс, відповідно, це йде. Ті, які закінчили коледж, училище, мають молодшого спеціаліста, вони складають іспити в нас. І медсестринство, відповідно, на бакалавра і на магістра, вони також складають іспити в нас в вузі. А так, звичайно, звісно. Чи є якісь ще іспити додаткові в вашому вищому? Безперечно, основний потік в нас проходить через ЗНО, але з огляду на те, що ми готуємо фахівців від ОКР, молодші спеціалісти, магістри закінчуючи, то фахові вступні випробування в нас є. Ну, зокрема, для вступу на молодшого спеціаліста дев'ятикласники здають фахові вступні, здають іспити. Фахові вступні випробування складають на базі кваліфікованого робітника.
фахові вступні випробовування складають на базі молодшого спеціаліста для продовження навчання на старші курси, на третьому курсі за умови співпадання напряму підготовки. Ну і фахові вступні випробовування складають при вступі на спеціаліста і на магістра. На магістра, крім фахового вступного випробування, складається ще іспит з іноземної мови. Тоді кількість ЗНО предметів зменшується, так? Ну, ЗНО... Чи це додатково? Ні, ЗНО стосується тільки бакалаврату. Зрозуміло. Я прошу дуже коротко, бо в нас є глядач на зв'язку. Ну, звичайно, у нас в основному за результатами ЗНО на перший курс, але є певна категорія вступників, які можуть складати вступні іспити замість сертифікатів ЗНО. Це ті, хто здобув освіту, середню освіту 2007 року і раніше. Це військовослужбовці за контрактом, це звільнені в запас цього року Збройних сил України, це діти-інваліди, інваліди першої, другої групи і діти-інваліди, в них може бути комбінація. Можна вибирати або за результатами ЗНО, або за вступними екзаменами. Також ті, хто володіють певним переліком хвороб, визначеним Міністерством охорони здоров'я. Якщо брати навчання за скороченим терміном підготовки, в нашій структурі є три коледжі, і всі вступники можуть вступити, продовжити навчання для здобуття освітнього рівня бакалавра за спорідненою спеціальністю в нашому вузі на третьому курсі, а також інші випускники коледжів нашої області для при вступі на споріднений напрям підготовки. Там до рейтингу береться його навчання в коледжі, а також співбесіда. Багато таких? Дуже багато. Минулого року ми біля 400 осіб зарахували випускників коледжів за скороченим терміном підготовки на третій курс. Поки що дякую, прошу. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу запитатися про соціальні стипендії дітям з малозабезпечених сімей, яка була прийнята Кабінетом міністрів 27 березня. Що для цього потрібно і до кого можна звернутися, зокрема в педуніверситеті? Дякую. Дякую. Чи знаєте ви таке? Соціальні стипендії. Ну, це питання стипендії займається профспілковий комітет студентів і плюс навчальний відділ. Відповідно, якщо брати при поступленні, то всі студенти першого курсу отримують стипендію, яка становить порядка 700 гривень. Державні, так, державні форми навчання. Ну, відповідно, про соціальні стипендії це вже треба знавати безпосередньо навчальний заклад. Де можна дізнатися? Куди потрібно подзвонити? Ковком студентів. Добре. Минулого року скоротили кількість державних місць. Яка ситуація з держзамовленням сьогодні? Чи вже вам відомо? Теж цією цифрою зволікалося, я знаю, попередні роки. Скільки студентів плануєте набрати на державну форму навчання? Скільки за контрактом? Прошу. Ну, пропозиції по державному замовленню ми вже подавали. Плануємо, що кількість державних місць буде не менше, ніж минулого року. Це більше, ніж 800 денної форми навчання і більше 100, ніж 100 заочної форми навчання. Тобто ви самі не лімітували і не робили цього зменшення? Ви дали таку цифру? Ми дали, так, я був минулого року. А саме вже державне замовлення будемо очікувати десь в другій половині червня. Угу. Державне замовлення у вас тільки на педагогічні спеціальності? Ні, так? На всі. На всі? Так, просто практично там менше, всі, так. В основному дається більше не педагогічні, але на всі дається державне замовлення. Угу. Чи як у вас? Нам вже попередні дані подало Міністерство охорони здоров'я, і на даний час ми по державному замовленню маємо цифри минулорічні. Тобто 141 місце планується на лікувальну справу, 4 місця на стоматологію і 5 місць на сестринську справу бакалавра. Інші спеціальності, на жаль, державних місць немає. Нема. Так. Інші це які? Це і фармація, медико-профілактична справа. Оце нове, що з'явилося, воно все контрактне. Добре, дякую, як у вас? Ми, як і колеги, також сформували свої побажання, і вони в міністерстві, міністерство їх розглядає. Ну, якщо аналізувати тенденції 2012 року, то 1200 без десятка десь. Це кількість державних місць, на які зараховані студенти минулого року. Розраховуємо, що цього року буде не менше. Ну, а з приводу того, про що ви говорили, що от є така тенденція. Ну, це тенденція відслідкової загальну тенденцію демографічної ситуації в Україні 2005-2006 рік і зараз. Мінус 200 тисяч майже. Це населення міста Тернополя. Це те, що ми втратили тих, хто міг стати потенційним абітурієнтом. А по Тернопільській області це більше 2 тисяч. Більше 2 тисяч – це по замірками нашого
нашого університету, це виходить два курси стаціонару. Це 80 штатних груп. Тобто це якісь багато. Об'єктивні речі? Це. Я вам дякую, пане Романе, що так, у 12-му році до університету було доведено за рівнем бакалавр 481 державне місце, а за рівнем спеціалістів магістр 493 державних місця. Ми успішно виконали це державне замовлення, а набрали в цілому 1300 студентів на денну форму навчання. Ну, надіюсь, за всіма прогнозами, так як і з Кабінетом міністрів, з Міністерства освітньо-технічні напрями підготовки, не мало би зменшитись державне замовлення. Напевно, буде тільки збільшуватися. Хочу зразу вас запитати, де студенти проходять практику, чи мають можливість, чи співпрацюєте із закордонними вищими навчальними закладами, чи мають можливість вони стажуватися? Так, наші студенти проходять практику на провідних підприємствах як Тернополя, так Тернопільської області, так і Західного регіону. Це в Україні, а також у нас успішно функціонує міжнародні програми по проходженню практики, стажування. Це і в Польщі, і в Німеччині. Програма «Аполо» німецька селянська спілка, «Агроімпульс» Швейцарія, «Устронянка» Польща. Там студенти після третього, другого курсу проходять як стажування, так і практику. Щодо міжнародних програм, університетом заключено 43 міжнародних договори, як з університетами Сполучених Штатів Америки, так і Західної Європи. Це Німеччина, Франція, Польща, Східної Європи, Польща, Чехія, Словенія, ну і країнами СНГ. Це Росія, звичайно, Білорусія, Таджикистан. Цього року почала працювати програма подвійних дипломів з університетом Шмалькайден прикладних наук німецькими. Студенти напряму комп'ютерні науки можуть отримати подвійний диплом бакалавра. Також з мережею технічних вищих шкіл Франції діє програма подвійного диплому магістрів. І також з російським Санкт-Петербурзьким електротехнічним університетом ця програма також буде започаткована. Тобто наші випускники, магістри за комп'ютерними, а також спеціальностями і електротехнічними, можуть здобути два дипломи магістра, як наш, так і тобто французький. Тобто сьогодні, ідучи до тернопільських вищих навчальних закладів, варто мати ще й закордонний паспорт. Цілком вірно, я б хотів запросити на напрями, комп'ютерні напрями і навчання в Німеччині. Дякуємо. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, у нас дуже мало часу. Алло, ми слухаємо вас. Яке у вас запитання? Будь ласка, говоріть, ми вас чуємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, говоріть. У мене запитання, в принципі, до всіх, в основному до економічного. Два запитання. Який процент працевлаштування ваших випускників? І яка є кількість пільгових місць? Яка? Дякую за запитання. Ну, щодо проценту працевлаштування, то згідно даних, які є у мене, він складає десь близько 70%. Це процент працевлаштування, він стосується категорії тих, хто вступав на місця державного замовлення. А друге питання? Пільгові місця. Пільгові місця чи є? Ну, що стосується пільгових місць? Безперечно, пільгові місця, згідно чинного законодавства, виділяються, квотуються. Вони одного року були трохи недообдумані і були претензії до того, що пільговиків вступило більше, ніж На сьогоднішній день міністерство цю проблему врегулювало, і це регламентується нашими правилами в рамках визначених міністерством умов, так що тут все в порядку. Чи в кого який відсоток працевлаштування? Чи можете цю цифру назвати? Можу сказати, на 100%. Студенти, які закінчують державну форму навчання, спеціалісти, магістри, 100% працевлаштовуються на підприємствах, отримують направлення разом з отриманням диплому. Там можна отримати направлення на підприємство, де він сам знайде, або є дуже багато роботодавців, які до нас звертаються, і ми пропонуємо вакансії на цих підприємствах. Хочу про державників говорите? Ну, про державників, звичайно. Хочу сказати, що два тижні назад ми провели великий ярмарок вакансій, де було більше 40 представників роботодавців. Там студенти мали можливість написати резюме, ознайомитися з вакансіями. Я думаю, що після закінчення підуть працювати на ці установи, організації як Тернополя, так і області, так і сусідніх областей. Дякую. Чи знаєте ви відсотки своїх працевлаштувань своїх студентів? Наші студенти 100% працевлаштовані, бо я думаю, один із тих вузів, в якому є державний розподіл. Тобто всі студенти, які поступили на державну форму навчання, вони розподіляються через Міністерство охорони здоров'я. І у вас є система, коли вони практикуються по селах, вони направляються? Так, вони є в нас навчально-практичні центри відкриті. Зараз в планах відкрити такі навчально-практичні центри і в місті Тернополі на базах шкіл. І студенти, будучи вже шостий курс, вони проходять тижневі, і потім він також інтерни проходять тижневі практики. Чи ваші студенти працевлаштовані, чи є потреба? Відсоток працевлаштування ніби високий, становить так само порядка 80%.
відсотків, а на відміну від попередніх років, коли студенти повинні були самі шукати собі роботу. Цього року вже питання зрушилося з місця, є вже пропозиції від шкіл інших областей, де вони запрошують на роботу, можна їхати. Можна влаштувати, тільки так. Щоб бажання тільки, було. Щоб було. Давайте повернемося до попереднього, де проходять практику ваші студенти, чи мають можливість виїхати за кордон? Безперечно, є і можливість виїхати за кордон, і перелік буде достатньо довгий, і географія широка, це регламентується угодами на рівні ВУЗ. ВУЗ – це і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Велика Британія, і Голландія, і Данія, і Франція, і Німеччина, і безперечно наші сусіди, Польща. Що стосується місцевих, так би мовити, українських підприємств, тут їх так само дуже багато. І крім того, можна говорити і міжнародні факультети. Ну сам факт, що у нас є три факультети, які в назві містять міжнародну складову, говорить сам за себе і про насиченість міжнародними програмами, і можливість отримати два дипломи. І програми Erasmus Mundus, і інші програми, україно-американська програма, україно-польська програма, україно-грецька програма, ну, інші програми, це в цьому відношенні ми маємо чим похвалитися. Що з вашими студентами? Чи можуть майбутні медики десь? Звичайно. Значить, крім того, що вони можуть проходити практику на базах інших вузів України, так само у нас є вже підписаних 24 угоди з міжнародними вузами. І вони можуть проходити не тільки короткотермінове стажування, а в останній період у нас активно впроваджується можливість обміну студентів на семестр. Тобто, відповідно, ми направляємо студентів у вузи-партнери і таким же чином очікуємо студентів від них. Дуже часто, особливо літні практики, активно наші студенти їздять в країни Європи, Польщу, Словаччину, Чехію. Тут такий міжнародний досвід медичний дуже корисний. І також ми запрошуємо і приїжджають студенти з інших країн до нас і проходять практику у нас. Говоримо зараз про міжнародних студентів за кордону. Скажіть, чи є, бо здається, вчитель, нема потреби і виїжджати за кордон. Чи маєте можливість ви таку десь своїх студентів повести? Кращі студенти завжди мають можливість поїхати за кордон стажуватися. Це і Польща, і Німеччина, і Сполучені Штати. У вас є спеціальність українська мова з польською, так? Це можливість? Спеціалізація, так вони дають. І крім того, більше стосується факультету іноземних мов, де практично більше велика кількість студентів. Їздить і Сполучені Штати ті самі, і Німеччину. Німеччину, краще мову вивчити. Так? Так. Вони там стажуються і проходять якісь навчання такі. Тобто практично літом більше відбувається, де вони можуть, крім того, що здобути освіту, ще й попрацювати, заробити гроші. Угу. Ви не маєте іноземних студентів? Немає. Тоді я поговорю із колегами вашими. Я ще іноземний студент у Тернополі, власне, з'явилося кілька років тому. Чи прижилося, чи користується популярністю за кордоном ваші навчальні заклади? Як почуваються у Тернополі іноземні студенти? Ну, я думаю, що ми якраз той вуз, де найбільше іноземних студентів, і якщо говорити про динаміку зростання, то в нас щорічно збільшується. І якщо про цей рік говорити, то в нас десь 1260 студентів іноземних, понад 60 країн світу. Якою мовою спілкуєтеся з ними? Звичайно, у нас є три можливості для них викладання. Це англійська, російська і українська за вибором студента-іноземця. Кажуть, що у вас цього року марокканці, здається, є, і вони з дуже глибокими знаннями української мови. Я думаю, що дехто вже і бачив, як виступають і співають українські пісні. Колядують. Вони спочатку в нашу общину потрапили, вивчили українську мову перед тим, як їхати сюди навчатися, і приїхали з бездоганними знаннями. Ну, 2 роки назад в нас було двічі такі конкурси в Березілі, концерти, які робили іноземні студенти. І з нашими студентами. Порозуміння знаходять з нашими студентами? Це корисно, на вашу думку? Звичайно. Ну, я не можу сказати, кажуть, що бувають конфлікти, бувають всякі. Ну, і серед вітчизняними студентами, можна сказати, також не без конфлікту обходиться. Але вони знаходять спільну мову, йде обмін культур, йде обмін традицій, і тому студенти прижилися. Мова вивчається, власне. Так, і той факт, що щорічно збільшується, я думаю, є. Що у вас? Ну, студенти-іноземці у нас представлені достатньо так
широко, я б сказав. Якщо я не помиляюся, десь з 30 країн студенти-іноземці навчаються у нас. Навчаються і на україномовних, і на англомовних програмах. Вважаєш, це дуже такий перспективний вектор розвитку послуг, які надає ВУЗ, проблем якихось таких у спілкуванні, у взаєминах між студентами нашими і студентами іноземними, на мою думку, немає. Вони дуже так гарно і динамічно інтегровуються в наш соціум. У технічному університеті? В нашому університеті є окремий факультет по роботі з іноземними студентами. Десь, напевно, біля 300 студентів є. Навчання проходить як на українській, так і на іноземній мові. По напрямках бакалаврату майже на всіх спеціальностях є іноземці, а по магістрських програмах, на комп'ютерних науках і на менеджменті. Хочу відмітити, що ми відкрили в Таджикистані філіал щодо дистанційного навчання для студентів-таджиків, які будуть навчатись в себе вдома, дистанційно, в цьому філіалі, за нашими програмами університет технічними спеціальностями. Угу. Гарно. Тепер до таких організаційних більше питань. Мінімальний бал сертифікату залишається 124, профільного 140. Які у вас вимоги? Бо я знаю, що там можна варіювати. Так, якщо є більше, ніж 140 балів, наприклад, 170 і більше, а з іншого предмета не добирає, то можна за рішенням вузу компенсувати? Чи ви практикуватимете ви таке? Так, якщо з профільного предмету абітурієнт має більше, ніж 170, то може мати з одного сертифікату менше, ніж 124. Угу. Тоді за рішенням приймальної комісії він допускається до складання, до конкурсу. Відповідно, це стосується цього року не тільки абітурієнтів, які подають сертифікати, а так само можуть здавати творчий конкурс. Це новинка цього року. Угу. Скажіть, ще електронна форма подачі документів від цього проблем поменшила чи навпаки? Ну, думаю, що якщо система буде працювати стабільно, то, думаю, вона полегшить роботу приймальної комісії. Але будемо бачити. Щодо балів, чи в когось є якась інша система чи підхід? 124 бали мінімальний, 140 не менше з профільного. Чи є оця компенсація, я хочу запитатися, чи всіх вищих навчальних закладів? Така ж ситуація, таке ж правило. То давайте ми тоді не будемо цього обговорювати, бо в нас ще, власне, хочу поговорити про інші питання. Електронна форма подачі документів. Ви згідні, що вона має працювати? Якщо буде працювати, це краще, це... Чи все-таки електронна, треба прийти з папером? Електронна форма, вона все-таки додає можливостей абітурієнту. Ну, п'ять вузів на три напрями, і фізична присутність, черги, переїзди і таке географія. Інше. Але, географія розширюється, безперечно. Так, але тут треба вступникам наголосити, що термін подачі електронної заяви закінчується 30 липня, а паперовий – 31-го. Тобто день, це треба пам'ятати. Так, це обов'язково, що 31-го вони... Тепер дивіться до нашого завершення нашої програми, буквально кілька хвилин залишилося. Я прошу дуже коротко. Бо в нас ви маєте хвилину всього-навсього кожен, щоб ви сьогодні боретеся за свого абітурієнта, щоб розказати за хвилину, чому він має вступати у вас в вищий навчальний заклад. Яке студентське життя ви їм гарантуєте? Які знання? Бо студентське життя – це не лише навчання, це і найкращі романтичні роки, це те, про що ти потім згадуєш ціле життя. Давайте не будемо зволікати, прошу вас. Бажаю майбутнім абітурієнтам вибрати той навчальний заклад, який вони бажають, успішно здати ЗНО і поступати до нас, тому що окрім ґрунтовних знань, які вони можуть отримати, студенти цілком гарно проводять свій час. Це і дні факультетів, які відомі всьому Тернополі, які були започатковані в нас. Це і можливість їхати на практики, побачити світ. Це і можливість відпочити знову ж на тих самих практиках, якщо ви будете вчитися, здобувати напрям біологія, географія та інше. Дякую, прошу. Так само хочу побажати майбутнім абітурієнтам, сьогоднішнім 11-класникам успішно здати ЗНО, іспити в школі і поступати до нас в медичний університет. А скільки ви вибираєте служіння людині, чи медицину, чи фармацію, ви стоїте на захисті здоров'я людини. В нашому вузі ви зможете не тільки удержати міцні знання, практичні навички, але, звичайно, і відпочити. Ми тішимося і гордимося нашим навчально-оздоровчим комплексом «Червона калина», де студенти можуть відпочити, полікуватися, літні школи, де міжнародний досвід, ну і, як я вже згадував, поїхати за кордон, пройти практику. Мати гарний досвід. Прошу, пане Казимире. З приводу студентського дозвілля. Знаєте, його можна дивитися, я маю на увазі нашу студентську ліру, можна слухати, як краще ним подихати, прийти в університет і все побачити. Я вважаю, що наш університет – тут територія успіху.
я б навіть розшифрував, Тернопільський національний економічний університет, ну, ТНЕУ, це твоя надія на ефективність і на успіх. І таке є студентське мистецтво, і таке абсолютно, ну, прагматичне і чесне побажання батькам і майбутнім студентам, абітурієнтам. Вони сидять зараз, напевно, біля комп'ютерів, біля інтернету, в будь-який пошуковик заганяєте, набирайте фразу «Рейтинг престижних професій України». Отримуєте результат. Це рейтингові агенції, це формуємо не ми, це не наш університет, це формує не ректорат, не приймальна комісія. Я твердо переконаний, що в десятці від 6 до 7 це професії наші. Я хочу, і я запрошую вас, хай ці професії стануть вашими. Дякую. Прошу, так, пане хочу Романе, майбутнім студентам побажати, щоб вони вступили в цей вуз, який вони вибрали для своєї професії. Щодо вступників до нашого університету, хочу сказати, що саме фахівці з вищою технічною освітою мають стати основним для розвитку промисловості і всіх галузей народного господарства для підняття рівня. А щодо студентського життя, я думаю, всім відомо наш комплекс освітньо-мистецький, ну, кажуть, на болоті, це вулиця Білогірська, де є і басейн найкращий в Тернополі, і великий актовий зал. І студентське життя, студенти можуть і відпочити, і оздоровитись, і віддихнути, і також отримати гарні базові знання зі всіх технічних спеціальностей, які у нас є. Дякую. Я вам дякую за участь. Дякую нашим глядачам за те, що були активними. Дивіться наші наступні програми. Власне, сьогодні ще завершена. Я бажаю успіху абітурієнтам. Справді, вступайте туди, куди ви мрієте. На все добре.